брендінг Придністров'я. Що таке національний бренд і для чого він потрібен країні? Освіта, культура, здоров'я. Реалізація програми «Капвкладень» продовжується. Урочистості, нагороди, подяки. Правоохоронці відзначають своє професійне свято. Інформаційний ефір першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Оксана Ступа. Вітаю вас. Останні новини, як це було, дивіться просто зараз. Люди, влада, експорт, інвестиції, туризм, культура. Щороку за цими критеріями складають рейтинг впізнаваності країн. Це індекс національних брендів, верхній рядок займає Німеччина. У першій п'ятірці – Франція, Великобританія, Японія, Канада. Рейтинг показує, ці країни найпривабливіші в світі. У Придністров'ї теж буде національний бренд. Яку позицію у світовому рейтингу може зайняти Придністров'я? Відповідь має дати наш національний бренд. Бренд країни є одним з найбільш важливих активів держави. Саме він стимулює приплив інвестицій, нарощує експорт і приваблює туристів. Для того, щоб конкурувати за увагу туристів і в плані іноземних інвестицій, треба вжити низку заходів, які для всіх в світі однаково відомі. І для цього треба займатися системним маркетингом території. У Придністров'ї з півночі на південь, на всій протяжності республіки є різні місця – гастрономічного туризму, сільського, промислового, культурного, історичного, релігійного. Це все складові одного продукту, який називається «Придністров'я». Щороку Придністров'я відвідує близько 8 тисяч туристів. Наша республіка приваблює іноземців. Серед переваг – культурно-історичні та археологічні пам'ятки практично на всій території республіки. Багатонаціональна культура та традиції. Однак туристична галузь нашої республіки поки не розкрила себе ще наповну. Тому у найближчі роки держава вкладе в туризм 17 мільйонів рублів. Гроші підуть на створення нових туристичних маршрутів, сувеніри, підготовку кадрів і розробку сайту «Пізнавай Придністровське». Для створення бренду Придністров'я і забезпечення стратегії його розвитку будуть залучені відомі іноземні дизайнери. У вас є Бендерська крепость, у вас є як приклад, у вас є Бендерська фортеця, у вас є ще кілька якірних моментів, які потрібно розкручувати. Із них треба почати, а далі кластери почнуть обростати. Повинні з'явитися готелі, ресторани, атракціони. Зрозуміло, маленькі міста не зрівняти за масштабом з великими мегаполісами, але їм це й не потрібно. Про створення і просування національного бренду детальніше у вечірньому випуску КЕБ. Два дні на зміцнення заходів довіри. У Баварії другий день триває неформальна конференція. Учасники переговорного формату 5+2 обговорюють проблеми у відносинах Придністров'я і Молдови. Важливо зрозуміти, чи має намір Кишинів виконувати раніше підписані угоди по зв'язку, закриття кримінальних справ і не тільки. Отже, Баварія – неформальна конференція для дипломатів-учасників формату 5+2. Порядок денний – перспективи вирішення соціально-гуманітарних та економічних проблем. Важлива тема – банківське питання. Ситуація складна. Влітку банки Молдови стали закривати рахунки наших підприємств. Вирішити питання на рівні експертних груп не вдалося. Якраз банківське питання є таким каменем спотикання в непідписаній Братиславській угоді. Я все-таки вважаю, що якщо є проблема, то її треба розглядати у форматі 5+2 в тому числі. Ситуацію у банківській сфері пообіцяв взяти на контроль президент Молдови Ігор Додон. На нещодавній зустрічі з Вадимом Красносельським він позначив конкретні терміни вирішення питання телекомунікацій і анонсував припинення 38 політично мотивованих кримінальних справ. Ми обговорювали ті елементи, які дозволили б нам підписати протокол, який не був підписаний. Сподіваюся, що наші перемовники почують і Вадима Миколайовича, і мене для того, щоб знайти рішення підписати цей протокол, щоб рухатися далі. Поки ж підсумковий протокол зустрічі в форматі 5+2 не підписаний. Що робити далі? Тема обговорення у Баварії.
якщо вона відмовиться фіксувати. Якщо Молдова відмовиться підписувати Братиславський протокол, то тим самим поставить під загрозу зриву словацьке головування в ОБСЄ, саміт міністрів закордонних справ у Братиславі та створить для себе дуже негативний імідж всіх учасників формату 5+2. І найголовніше, це загальмує розвиток нашого двостороннього діалогу і відтермінує на невизначений час вирішення тих проблем, тих зобов'язань, які вже підписані і які треба виконувати. Молдові пора діяти, виконати обіцяне і підписане, кажуть експерти. Придністров'я взяті на себе зобов'язання виконало. Останні новини з Баварії дивіться у вечірньому випуску новин. Придністровські правоохоронці відзначають своє професійне свято. 102-ру річницю утворення радянської і 28-ру річницю нашої міліції. В Дубосарському відділку внутрішніх справ урочистості розпочалися з вшанування загиблих під час виконання службових обов'язків своїх співробітників. Цього дня за традицією складає присягу і молоде поповнення. Цього року до складу Дубосарського РВВС влилося 9 молодих фахівців, є серед них і дівчата. Сьогодні для мене дуже важливий день. Сьогодні для мене важливий день. Я склала присягу, тремтіння в руках. Я відчувала за спиною, як на мене дивилася моя дочка, мама, тато. Коли я була маленькою, мріяла працювати в міліції. Мій тато – підполковник міліції, він уже на пенсії, у відставці. Сьогодні я прийшла до своєї мрії. Як завжди, найкращих правоохоронців відзначили державними нагородами та почесними грамотами і присвоєнням чергових спеціальних звань. Ми можемо з гордістю сказати, що наша міліція, наша придністровська міліція на довжому рівні, і вона несе захист та благополуччя в кожну сім'ю та кожну родину нашої країни. На даний час, завдяки нашої праці, яку відмітило Міністерство внутрішніх справ Придністров'я, були нагороджені деякі особи, а саме це були нагороджені як грамотами, так і званнями, як очередними, так і ні. В зв'язку з цим ми дуже раді, тому що сьогодні нас привітали як представники міста Дубосари, а також Міністерства внутрішніх справ Придністров'я. Тепло, світло, затишно, плюс досвідчені медпрацівники. Новий денний стаціонар відкрили в поліклініці мікрорайону Ленінський у Бендерах. Розрахований він на 3 ліжка, у день може прийняти до 10 хворих. Всім пенсіонерам приходилось їздити. Усім пенсіонерам доводиться їздити в місто в центральну поліклініку, на 5-й поверх забиратися, щоб капатися. Зараз, звичайно, набагато краще. Пройтися 200-300 метрів будь-якому пенсіонеру, у кого задишка і важко добиратися, набагато простіше. Поліклініка на Ленінському обслуговує 11 тисяч бендерчан. Тут приймають дільничні терапевти і педіатри, можна зробити фізіопроцедури, ОЗД, кардіограму і ось зараз пройти амбулаторне лікування. У денному стаціонарі в повному обсязі проведення усіх маніпуляцій, як внутрішньовенних, так і внутрішньом'язових ін'єкцій. За призначенням лікаря пацієнт може отримати. На сьогодні в Бендерах більше 80 ліжок денного стаціонару. Такі лікувальні підрозділи вже є в мікрорайоні Сонячному, села Гіска і Паркани. Найближчим часом відкриють і на Шовковому. Фонд капвкладень та програма доступного житла. Назви короткі, справи за ними масштабні. Це понад 170 відремонтованих і відбудованих об'єктів соціальної інфраструктури і сотні квартир для бюджетників. Своє власне житло вже готується отримати майже 50 слободзейців. Слободзеї, вулиця Котовського. Киплять будівельно-монтажні роботи у багатоквартирному будинку. Об'єкт, який ще 3 місяці тому вважався недобудом, вже на початку 2020 року буде житловим будинком. 48 квартир, 47 вже розподілені. 2 отримають діти-сироти. Більшість мешканців – молоді сім'ї. Звичайно, чекаємо того дня, коли нам вручать ключі від квартири, коли ми вселимося, почнемо внутрішні роботи. Вже плануємо, яким буде ремонт, як оздобимо стіни. 40% будівельних робіт вже виконано. Основні комунікації до будівлі вже підведені. Встановлюються склопакети. До грудня планується завершити будівельно-монтажні роботи, а у 2020-му коштом муніципальних програм буде виконано благоустрій прилеглої території та будівництво дитячого майданчика. Облагороджують територію і біля Слободзейського будинку культури. Коштом програми капвкладень головну площу укладають тротуарною плиткою. Це близько 1500 квадратних метрів.
Многие мероприятия проводяться і проводилися. Багато заходів ми проводили саме на майданчику перед будинком культури. Дуже складно виступати, особливо танцювальному колективу. Нам дуже приємно, що тепер у нас буде така краса. Завершать мощення у найближчі дні. Потім приступлять до озеленення прилеглих клумб. Порядкування та ремонти тривають по всій республіці. У Кам'янці ось приступили до дорожнього покриття міських вулиць, розташованих в нагірній частині. На їх відновлення з Республіканського дорожнього фонду виділено понад 700 тисяч рублів. Загальна площа відремонтованого дорожнього полотна складе близько 6 тисяч квадратних метрів. Переважно на вулиці Виноградна. Вона ремонту не бачила вже більше як півстоліття. Довгі роки дорогу люди ремонтували самі, як могли. Ями, канави засипалися гравієм, будівельним сміттям. Але кілометр довжини вулиці після кожного дощу перетворювався на суцільну вибоїну, заповнену брудом і водою. Учитывая сложный рельеф улицы. З огляду на складний рельєф вулиці було прийнято рішення проводити тут не поточний, а середній ремонт. Після планування на проїжджій частині виконується облаштування твердої основи щебеню. Крім цього, тут також передбачена і організація відведення зливових вод з дороги. Всього в нагірній частині Кам'янки до кінця року планується відремонтувати 2 вулиці і 3 провулки. Музейна тиша і тільки скрип олівців. Дитячі враження мрії відбуваються у живописі та графіці. Конкурс дитячого малюнка в Бендерах «Зелене Придністров'я – наш чистий дім». Вперше його проводять в художньому музеї. Діти малюють рідне місто, його сьогодні і завтра. Основна ідея конкурсу – створити ось таку творчу площадку. Основна ідея конкурсу – створити творчий майданчик для дітей, які цікавляться образотворчим мистецтвом. Вони – майбутні громадяни нашої країни, які вже мають думку, як буде виглядати в майбутньому наше місто, яким воно має бути чистим і доглянутим. Дністер, парки, сквери, пам'ятні місця, рідне місто очима підлітків, картини юних художників і малюнки любителів, політ фантазії і творчості. Я гуляла на Бамовському озері, побачила захід. Він мені настільки сподобався. Він був мальовничий, і озеро переливалося різними кольорами неба. Я відразу зрозуміла, що буду малювати це. Хочу передати всю яскравість, і щоб в озері відбивалося усе небо, уся зелень. Пейзажі Бамовське озеро і Бендерська фортеця отримали гран-прі конкурсу. Особливий колорит і насичена гама фарб. Так оцінило журі ці роботи. Юним художницям ще немає 14, але в кожному малюнку – творча індивідуальність. Я намалювала фортецю, тому що мені цікаво. Фортеця вийшла трохи казковою. Красива, чиста, зелена – це те, що я хотіла показати у своєму пейзажі. Всі інші учасники конкурсу розділили між собою призові місця, отримали дипломи лауреатів і квитки на захоплюючий музейний квест. Відбудеться він 7 листопада. Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам вже завтра. Зустріч, як завжди, о 18:15 на Першому Придністровському.